93-річний полковник Зельман Єлевич пішов на фронт у перші дні війни і досі пам'ятає чи не кожну її секунду. Солдат воював по всьому фронту, брав участь у визволенні Варшави та штурмував Берлін. Таким, як я, 18-літнім, мені було страшно, ми ще не розуміли, що це таке. Страшно стало після. Я два рази ранен, раз контужен. Я пройшов, так сказати, от і до в піхоті. Но долг заставляв бути безстрашним. Найкривавіша війна в історії людства тривала 1418 днів. 8 липня 1941-го бойові дії охопили і Хмельницький. Саме тоді до лав армії пішов і Григорій Атаманюк. На той час йому було лише 15. Я воював на першому білоруському фронті, на другому білоруському фронті, і прийшов, дійшов до Рейхстага, і на Рейхстагу написав: «Я Атаманюк Григорій Сергійович, прийшов з Кам'янець-Подільської області, Віньковецького району, село Пилипей Олександрівське, щоб Германія більш до нас не ходила». Безмірну подяку ветеранам та загиблим у війні висловлюють хмельничани, які 22 червня прийшли вшанувати їхній подвиг та пам'ять. На цій фотографії це моего отца папа, это мой папа моей мамы, он погиб в Черниговской области. Вот папа отца 5 лагерей немецких прошел, а это брат моего отца. Сколько буду жить, я всегда буду приходить, а дальше дети, думаю, мои тоже будут. Я пройшов 31 рік служби, я учився на їх прикладі, на прикладі ветеранів, ті, які приймали участь в війні. Обов'язок кожного з нас – пам'ятати всіх тих, хто зі зброєю в руках захищав вітчизну, був закатований у неволі та став жертвою німецької окупації. І не забувати, що вони воювали та віддавали своє життя за нашу свободу.